міста Олександр Семчишин звернувся із листом до Кабінету міністрів та Міністерства охорони здоров'я із проханням дозволити міському громадському приватному великогабаритному транспорту перевозити стоячих пасажирів. Що про це думають хмельничани, ми дізнавалися сьогодні. Зупинка – торгівельний центр у середмісті Хмельницького. Місце залюднене. Трафік жвавий, особливо вранці. Хмельничани вишукувалися в чергу, аби потрапити у тролейбус. Люди бідкаються, що через обмеження часто-густо не можуть вчасно потрапити на роботу. Тож ініціативу мера підтримують. Ну, я согласен з ним. Чому? Ну, а смисл, коли багато людей сидить, ну, і не пускають стоячих. Ну, люди в замкному приміщенні, ну, воно так передасться все. Це така дурня, що цими сидячими, що далі нікуди, дівчатки. От так, прибігли, немає. Та хоч би брали, ну, 3-4 стоячих, коли пустий тролейбус їде. Вже того карантину немає, вже всі переболіли. Всі переболіли в основному народ. Я говорю, як сидячі місця. Тільки сидячі, йдемо коло другу сидить. О. То можна. Можна. А якщо, все, а якщо 3-4... ще три чоловіки взяти, чи чотири, чи два хоча б стоячих. Йдемо впереді, другий ззаді не... став, третій посередині. І зразу розрузиться. За послаблення. Все, от ми за послаблення цього карантину. Треба вже послабити, тому що люди не мають чим їхати. Вранці таке твориться, що страшне. Людей дуже багато, сісти на роботу запізнюється. Думку пасажирів підтримують і перевізники. Кажуть, що через недобір збиткують, а люди мерзнуть. Наприклад, в центр перша поліклініка, їжджу на Раково, я не забираю зупинок. Далі готель «Поділля міська», люди вийшли, а ЖД вокзал вже ніхто не сідає. Тобто я жену порожнього автобуса, палю солярку, тут мерзнуть люди. Звісно, положительно, тому що, подивіться, зовсім немає людей. Коли потрібно, щоб був транспорт, тоді не вистачає місць в транспорті. А зараз от порожняком їздимо. І для людей погано, і для водіїв транспорту теж погано. Звісно, ставимось, тому що люди не мають як добиратись до роботи. Дуже багато людей стоїть на зупинках, які спішать на роботу і потім їх наказують за це. Звісно, хай би були люди і стоячі, так як раніше возили. Попри позицію мера, хмельничани не вірять, що уряд їх почує. Але Кабінет міністрів не погодиться на таке. Це було б добре, звісно, якби так зробили. Юлія Мартинюк, Олександр Сарачев. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.